Нас не змусять замовкнути. Саме з таким лозунгом десятки тисяч австралійських жінок вийшли на акції протесту по всій країні. Вони вимагають справедливих покарань для усіх, хто чинив сексуальне насильство. Протестувальниці несли кількаметровий білий прапор з іменами вбитих у результаті гендерного насилля. Чого саме вимагають у найспокійнішій країні світу? Дивіться у сюжеті. Десятки тисяч австралійських жінок одягнулися у чорний одяг і вийшли на акцію протесту, закликаючи до гендерної рівності та справедливості для жертв сексуального насилля. Траурний колір обрали для того, аби висловити свої співчуття жінкам, котрі загинули у результаті гендерного насилля із 2008 року. Також протестувальниці мали білий довгий прапор з іменами усіх жертв чоловічої жорстокості. Я йду сьогодні маршем, тому що повага до жінок має йти зверху. І ми вимагаємо кращого ставлення від лідерів нашого парламенту. У австралійській столиці Канбері жінки вийшли до будівлі парламенту, аби залишитися почутими та мати змогу подати дві петиції з вимогою змін. Лідери опозиційних партій мали намір приєднатися до акції протесту, проте організаторки не прийняли таку пропозицію. Прем'єр-міністр Скотт Морісон запропонував зустрітися за закритими дверима, проте активістки вимагають обговорення проблеми публічно. Тут я представляю свою спільноту. Отже, як транс-спільнота, ми заслуговуємо на те, щоб нас почули. І ми також переживаємо гендерне насильство по-різному. Ми заслуговуємо на безпеку та справедливість. Потужну хвилю мітингів підняли масові заяви жінок про сексуальне насилля, дискримінацію та неправомірні дії зі сторони чоловіків-високопосадовців. Одна із жертв звинувачує у зґвалтуванні генерального прокурора Крістіана Портера. Ймовірний напад він заперечував у 1988 році. Я з Кельвіля, і я вийшла на марш за права жінок, які одружені. Захисту вимагають не тільки австралійки, а й жінки по всьому світу. До прикладу, нещодавно усю Британію сколихнула історія про вбивство та зґвалтування 33-річної дівчини чинним офіцером лондонської поліції. Тоді у Британії на масові акції протесту вийшли активістки з вимогою покарати кривдника. Проте представники силових структур розігнали марші та захистили свого колегу, який раніше був звинувачений у зґвалтуванні та вбивстві. Юлія Рибчинська, новини «Правда тут».